українсько-молдовський кордон. Слово «контрабанда» звучало в оперативних зведеннях найчастіше, коли мова заходила про підністровський сегмент цієї ділянки. Протягом багатьох років спроби незаконного переміщення вантажів, зброї, наркотичної сировини робили її однією з найскладніших. Захищаючи економіку держави, українські прикордонники змушені були вдатися до посиленого режиму на цій ділянці кордону. Було збільшено кількість спецпідрозділів, було знищено десятки об'їзних доріг, прорито понад сотні кілометрів захисних ровів. Змонтовано металеві спостережні вежі та встановлені прикордонні знаки «Увага! Державний кордон України». А з 30 листопада 2005 року в результаті спільного звернення до керівництва Євросоюзу, президентів України і Молдови на цю ділянку кордону прибули фахівці місії Європейського Союзу з надання прикордонної допомоги Молдові та Україні – ЄВБАМ. Безперечно, місія починала свою роботу на цьому кордоні не з нуля. Наші партнери з обох країн – це високопрофесіональні фахівці. І те, що вони зробили на цьому кордоні, я вважаю, це заслуга і прикордонників, і митних служб, і інших органів, які працюють у цій сфері. Тому основним завданням місії на кордоні стало привести роботу цих служб до європейських стандартів. Свою діяльність місія спрямувала на вивчення ситуації та пошук шляхів стабілізації обстановки на кордоні України з Молдовою. Щоб, не втручаючись в політичну ситуацію, допомогти правоохоронним структурам обох країн зупинити контрабандний обіг товарів через кордон. Особливо на придністровському сегменті. А також підвищити рівень якості послуг, які надаються прикордонною та митною службами громадянам Молдови і України у підтримці контактів та торгівлі. Штаб місії розмістився в Одесі, а в Кишиневі ЄВБАМ розташував свій офіс зв'язку. Понад 200 фахівців з 19 країн, членів Євросоюзу, більше з яких мають досвід роботи на кордоні, щоденно працюють в офісах місії і безпосередньо в пунктах пропуску. Також в штаті місії є представники Молдови та України. Статистика і оперативна інформація, якою ми володіємо, свідчить про те, що саме придністровський сегмент на цьому кордоні являє собою підвищений ризик. І проаналізувавши ситуацію та маючи певний досвід в цій сфері, фахівці ЄВБАМ запропонували українським і молдовським партнерам багаторівневий підхід у вирішенні даної проблеми. Українсько-молдовський кордон має протяжність близько 1222 кілометри, 955 з яких припадає на зелений кордон і 267 на річкові ділянки. Неспокійний придністровський сегмент нараховує 470 кілометрів. Польові офіси місії Євросоюзу розмістилися вздовж українсько-молдовського кордону. Всього їх 6, по 3 з кожної сторони. При Радянському Союзі кордону з Придністров'ям не було, і тут прокладено безліч ґрунтових доріг. Сьогодні ці дороги проходять через кордон і створюють великі проблеми для українських правоохоронців, бо ними намагаються скористатися контрабандисти для переправлення вантажів і людей. Влада Придністров'я не змогла вжити ефективних заходів для припинення контрабанди. І всі ці роки шахраї застосовували найрізноманітніші тіньові схеми, використовуючи Придністров'я як плацдарм для переправлення контрабандних товарів в Україну і на внутрішній ринок Молдови. За приблизними підрахунками, ці оборудки сягали сотень мільйонів євро. Але за останні роки ситуація на цій ділянці почала змінюватися на краще. На сьогодні прикордонні підрозділи України оснащені найсучаснішою технікою. Ділянку обладнано системою супутникового зв'язку, комп'ютерні комплекси, прикордонна служба та прикордонний контроль дозволяють в режимі реального часу контролювати ситуацію і, головне, вчасно реагувати на порушення.
з допомогою місії Євросоюзу, тобто з їхніми приладами, які вони подали, тобто порушення зараз набагато впали, тобто які були по сравненню там, скажімо так, до 2000-х років, вони зараз впали, зараз пішли підвищення, зараз пішли набагато технологічні, почали видаватися нарядам, пристрої, які використовуються, є вишки СОІС, є автомобілі, які використовуються зараз більше в наряді, наряд менше використовується в пішому порядку. Так що, як, скажімо так, як порушення зараз на даний момент, вони впали до мінімуму. В рамках роботи місії проводяться спільні патрулювання, навчання, тренінги безпосередньо на зеленому кордоні. Під час виконання своїх обов'язків українські і молдавські прикордонники отримують консультації від фахівців місії з метою підвищення ефективності прикордонного та митного контролю і недопущення порушень правових норм під час затримання громадян при незаконному перетині кордону на автотранспорті. Вони нам діляться своїм досвідом, яким чином здійснюється охорона кордону ділянок на в їхніх державах. От. Надають там рекомендації щодо дій в тих чи інших затриманнях. З тих рекомендацій, які ми аналізуємо, які підходять для охорони державного кордону наших ділянок, ми намагаємося внедрити під час охорони кордону. На українсько-молдовському кордоні функціонують 67 пунктів пропуску. Це міжнародні, міждержавні та місцеві. На Придністровську ділянку припадає 25 пунктів пропуску, і Кучурган – один з головних.